можна сказати, цивілізований розвод. Коротке інтерв'ю екс-подружжя Путіних вибуховою хвилою пронеслося у всіх засобах масової інформації. Після 30 років родинного життя, чуток про зради, вагітність коханок, загадкове зникнення дружини, її уход в монастир та навіть смерть, Володимир та Людмила ставлять крапку. Вони більше не разом, претензій один до одного не мають. В общем, это общее решение. Да, я присоединяюсь к Славе Владимиру Владимировичу. Это действительно было наше общим решением. И наш брак завершен в связи действительно с тем, что мы практически не видимся. Владимир Владимирович полностью погружен в работу. Дети наши выросли, они живут каждой своей жизнью. В общем, так сложилось, что у нас у каждого своя жизнь. И я действительно не люблю публичность, и перелеты для меня сложны, и мы практически не видимся. Першими відреагували інтернет-користувачі, доки одні блогери засуджували або підтримували лідера країни, інші просто вабилися. Путін тепер найвідоміший холостяк Росії. Я хочу тепер такого, як Путін, такого, як Путін, повного сил, такого, як Путін, щоб не пил. Произошло то, що вже на самом деле давно должно было произойти. Ходят слухи, самые разные. Там кто-то родил, кто-то не родил от президента. И по всей вероятности, для того, чтобы поставить в этой истории точку, потому что репутация президента – это золотой запас страны. И чтобы поставить в этой истории точку, по всей вероятности, эти два очень умных человека, Путин и его жена, все-таки решили сообщить миру, вот что они в конце концов расстаются. Публічна демонстрація дружини та дітей більше притаманна американським політикам. У пострадянських країнах родинне життя не звикли виставляти на показ. Для російського президента гласність була вкрай необхідна. Репутація такого лідера, як Владимир Путін, для країни Росії, да і взагалі для всього, скажімо так, бувшого постсовєтського пространства, це огромні гроші, це огромне влияння і огромна політика. Так вот, тихо, мирно нельзя развестись, потому что когда ты на вершине один, то каждый твой пуговичка, ниточка, поцарапаний палець становиться політичним событием. Утім, розлучення, що вважалося моральним, не міг дозволити собі жоден лідер країни. В советское время было принято, что любой руководитель, маленький, большой, огромный, в принципе, вариант развода не рассматривался вовсе. Ну, я позволю себе такой русо-туриста облик аморали, потому что считала, что развод – это аморально. Розірвати шлюб наважився лише Петро Перший. Наразі обговорюючи, порівнюють Путіна з ним навіть в цьому. Мовляв, йде шляхом першого імператора Росії. Чи сколихне крок президента хвилю розлучень по країні? Психологи кажуть, вчинок кумира можуть сприйняти як своєрідний дозвіл на вчинок лише неврівноважені люди. Це ті люди, які пребывают в размышлении, да, вот сделать мне этот шаг или нет. И фактически такие люди любой пример, да, любой вот повод воспринимают уже как толчок. Да. Фактически любое событие, даже не такое там глобальное, как развод главы государства, да, может быть интерпретировано как вот подсказка. Да, мне надо поступить вот таким образом. То есть те люди, которые изначально не были настроены на развод, этот пример абсолютно никак не повлияет. Фактически может только расшатать вот такую, ну, нестабільну ситуацію. Для багатьох харків'ян Путін також визнаний лідер. Утім, бігти до РАХСу з заявами на розлучення здебільшого ніхто не збирається. Лише в інтернеті з'являються поодинокі висловлювання про наміри наслідувати російського президента. Людмила та Григорій 50 років разом. Така робота. А ви би видержали, от, якщо б, може, довго не було? Тут вже пустачі. Ну, любила б, видержала. А як маршал Совєтського Союзу Рокоссовський всю життя був воєнним? И не бросила жена ее, Наталья. Это защищал же Москву, Сталинград, Гитлера победили. Православні засудять, молодь може привітати неформальний вчинок. Старші жінки стануть на бік дружини. Утім, суттєво на імідж Путіна, як політика та симпатія електорату, розлучення не вплине. Більш того, воно може бути просто продуманим піар-ходом для відволікання населення від дійсно серйозних проблем. Такі висновки експертів. Ті, хто сприймає його позитивно, будут продолжать позитивно. Они станут на ту позицию отлично, да, вот честно показал, что происходит в семье, да, не мучается сам, не мучает жену. Те, кто относится негативно, да, то они продолжат линию негативного поведения.
Но как фактор отвлечения внимания единственное, да, что вот сейчас многих волнует. Почему именно сейчас, да, прозвучало это, хотя вот тревога была достаточно давно. Не является ли это определенным пиар-ходом, который скрывает какие-то серьезные события, которые происходят там, например, в России? Любая очень яркая информация, привлекающая внимание, может быть использована как дымовая завеса. Мы все там, мы все обсуждаем там личную и семейную жизнь господина Путина, да, при этом может произойти масса всяческих событий, которые не привлечут никакого нашего внимания. Тож, приділяючи увагу родинному життю президента Росії, що займає перше місце у засобах масової інформації, психологи радять стежити за начебто дрібними інформаційними повідомленнями, які дійсно можуть вплинути на життя населення. Анна Черемнова, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».